Посмішка з'явилася, говорить, що і в студії з'явився Дмитро Балюк. Так, то це не без цього. Ми ще о 7-й годині анонсували, що сьогодні наш чоловічий тиждень буде підкріплений таким гумористичним потоком енергії. Актор, ведучий, тренер, автор-сценарист і хто ти ще? Тренер, а, гарний батько. Дмитро Балюк. Дима, доброго ранку. Доброго ранку, Антон. Доброго ранку, Гена. Гена. Всім привіт, хто дивиться найкраще ранкове шоу на найкращому каналі Вінниччини. От, не дарма ми сказали, що актор. Як зіграв свою роль? А? Я все сказав, що ви просили. Да. Ні, мені здається, що ти зараз не зіграв, а відпрацював гроші того телеканалу, який тобі заплатив, щоб на нашому ти сказав назву цього телеканалу. Я дивлюсь тільки вас. Так, про Лігу сміху зараз ми будемо говорити. Про Вінницьку регіональну лігу. Перед цим подивимося, що сталося за останні добу у нашому місті. Ситуаційний центр, понад 500 камер, які встановлені в нашому місті. Що вони побачили? Найцікавіше зібрали. Наталя Дика, і зараз розкажу. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ситуаційний центр підготував нову інформацію про події нашого міста. 14 жовтня близько 13:30 працівники нашого центру виявили факт дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася на перехресті проспекту Коцюбинського та вулиці Привокзальна. Водій автомобіля Kia не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ-2107, внаслідок чого дані транспортні засоби зіштовхнулися та отримали механічні пошкодження. На місце події було викликано патрульну поліцію і врешті-решт водії вирішили дану пригоду шляхом складання Європротоколу. Вчора, 15 жовтня, близько 15:29, до одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про дорожню транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Трамвайна. За даними патрульної поліції, водій автомобілю Toyota, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю Renault, який рухався у зустрічному напрямку. У результаті ніхто не постраждав і дану пригоду було вирішено за згодою обох сторін. Днями працівники муніципальної поліції виявили факт спалювання відходів побутового походження на території приватного підприємства «Владимир» по вулиці Ватутіна. На громадянина, який здійснював спалювання автофільтрів, тканини і паперу, було складено протокол про адміністративне правопорушення. Шановні вінничани, нагадуємо, що на території міста Вінниця заборонено спалювання будь-яких відходів. За дане порушення передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу на громадян у розмірі до 1360 гривень, згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок, як завжди, інформація для вінницьких водіїв про обстановку на дорогах. Київський міст. Мінімальне уповільнення створиться о 18:15 і триватиме до 8:45. На центральному мосту навантаження руху транспортних засобів триватиме з 8:20 до 9:25. На перехресті вулиці Братславська та вулиці Привокзальна рух транспортних засобів ускладниться з 8:05 і буде тягнутися до 9:50. Староміський міст буде перенавантажений з 8:30 і аж до 10:20. Усім гарного дня, побачимось на телеканалі Віта. Отож, гаряча інформація від ситуаційного центру, як ми бачимо, вчиться на чужих помилках. Надавайте перевагу в русі, а ми надаємо перевагу у гарній розмові про регіональну лігу сміху з Дмитром Балюком. Підв'язався, так. Ну, я підв'яжусь під слово, як ви бачите. Як ви бачите, Дмитро Балюк у нас в студії, так? Ну, в іпостасі тренера Ліги сміху, Вінницької регіональної, сьогодні Дмитро у нас, я думаю, на рахунок ведучого, вже коли сезон почнеться новенький, ми тебе запросимо.
ми і поговоримо. Так, ну давай взагалі про твою кар'єру поговоримо, тому що тренерами стають не всі. Абсолютно правильно. Так, ну ми ж не тренуємо нікого. Ми тільки Вадіка, нашого оператора, тренуємо, яку камеру включати правильно. А ось на рахунок тренерства Ліги сміху, то так. Тому що ситуація Дмитра, що він завжди був з вінницькою командою ще під час КВН, але на сцені мало його хто бачив, я тобі скажу так. Отож, двічі чемпіон вищої української ліги КВН, півфіналіст вищої ліги взагалі КВН, переможець проекту «Бійцівський клуб» в складі команди «Вінницькі перси». Дивіться, скільки особистостей, да, і це ми, все зараз ми виправляємо Діма. Несправедливість, щоб тебе було так, багато. Щоб ти був різний і всі, а, дай, точно, ось цього бачу, ось цього, ні, ти можеш говорити, ти так, можеш вчили титлю, так. Це на правах реклами, ти ну, покажеться, у нас же є особисті домовленості, ну, так що. Я вже можу казати, так. Да? Ви знаєте, що тренерський дебют відбудеться тільки завтра, да, насправді, в якості тренера Ліги сміху. А раніше, дійсно, як правильно ви сказали, в «Вінницьких перцях» то, скоріш, було не тренер, а художній керівник. Тому що худрук. Худрук, да, за радянських часів, напевно, така ось посада мені дісталася. Ось цю фотографію хочеться, щоб тримати. Тримати до кінця ефіру. Можна там стрілочкою помітити, як я з любов'ю дивлюсь на нашого майбутнього президента. Так, так. З командою «Вінницькі перси» це ж з самого початку все розпочиналося. З кастингу. З кастингу взагалі, як набиралась команда і так далі. І ти постійно був на посаді художнього керівника. А це вже показують, а ні, це, ще не показують. Ще не показують. Це потім, пацан. Да, то можемо говорити вже про Лігу сміху? Чи? Yes. Ні, ну взагалі, момент, що не на сцені, а художнього керівника. Так. Тобі подобалася ну, така роль своя у команді? Ну, дивіться, я чув сьогодні тема про босів, день так. Боса, да, і от, напевно, от, художній керівник – то такий бос, який відповідає за творчість. Тому що в нас був ще бос, який відповідав за проїзд, харчування, такий поселення да, і так далі. Я відповідав за те, щоб команда вчасно прокинулась, щоб команда почала працювати над сценарієм, да, щоб ми були репетиції, щоб їхати до редактора, вислухати їх вимоги, все змінити, працювати з авторами, коли ми вже працювали в вищій лігі в Москві, я можу слово це ще казати, ну, коли їздили в Юрмалу на музичні фестивалі. Але до 9-ї, да. В Сочі. Да, тобто робота з авторами, які з нами працювали, з відомих команд. Художній керівник, то робота, от як ви, з планшетами, ноутбуками і з текстами. Тобто тебе досвід є такого творчого боса, як не крути, скільки років ось цього досвіду? Якщо мої команди з Ліги сміху мене чують, то да, у мене великий досвід. Їм дуже пощастило. У нас є канал на Ютубі, вони обов'язково це побачать, з'явиться. Я більше того думаю, ми відправимо їм. Я думаю, що Діма виріже цей шматочок і розійшла сьогодні всім командам, які прокинулися. Всім, кому цікаво, ось така адреса нашого каналу на Ютубі. Так, ну все, тепер я думаю, можемо і перейти до Ліги сміху, так? Чого говорити за минулого? Почекайте, скільки років? Якраз тебе ось творчого боса, ось такої досвіду. Ви дивіться, Вінницький перший команда заснувалася в 2006 році. Ви ще рахуєте? Ви ще рахуєте. Непогано, 12 років творчого боса. Скоро на пенсію, там рік за два. Я тобі більше скажу, після того, як розійшлась команда Вінницький перший. Розійшлась і виграла. Так, і потім вже створили команду Вінницький, але Дмитро після цього все одно ще себе вважає художнім керівником команди Вінницький. І десь трудова книжка там десь лежить. Де там лежить вона? Дім, то яким чином ти став тренером? Як це все відбувається? Тих людей, які запитуються, чому саме ті чи інші люди ставали тренерами? Я іноді сам себе запитую, чому саме чому я? Я не можу називати прізвище, напевно. Чому? А чому? Можеш. Ну, наприклад, одна з організаторів Вінницької ліги сміху, Ірина Борзова, да, яка організовує ці ігри, привезла взагалі Лігу сміху сюди, наше чудове місто. Одного дня зателефонувала і спитала, чи вільний? Чи вільний я, і чи не бажає, як то кажуть, тряхнути старіною, якщо да, старовиною, так. І я з задоволенням сказав так, адже коли Вінницькі перси завершили свою кар'єру, це був 2012 рік, пройшло майже 5 років, і я вже хотів якось свій талант, той боса десь ну, приділити. Талант, досвід, який... Досвід, так, натхнення, здібності, а вже ж. Знову ж таки, це на каналі ти теж. Вже візьмешся більш за специфіку таку конкретну саме по роботі з командами. Знову ж таки, наступний крок, тобто ти зателефонували, як відбиралися команди? Давайте наших глядачів розкажемо. Як вони відбиралися на регіональну лігу сміху, як, власне, не розподілялися серед тренерів?
Принцип дуже простий, як і в колишньому КВНі. Проводиться взимку фестиваль, коли запрошуються всі творчі колективи. Це бажаючі. Місто Одесу, наскільки я пам'ятаю. В Одесі, вузівські, не приналежні якомусь навчальному закладі. Вони там самому босу. Це вже приїхав. Зеленському показує свій талант. Найкращі колективи проходять, звичайно, в Київську, да? Ну, Лігу сміху, що показують, да, в телевізійну, інші по іншим регіональним лігам. Ну і коли команд стало настільки багато, да, що потрібно всім дати можливість десь себе проявити і готувати їх для вищих ліг, почали створюватись багато ліг регіональних. Ну і в якийсь час і черга дійшла до нашого міста, напевно, вінницькі, які працюють в Києві. Замовили. Да, сказали, ну як же так, у нас стільки талантів. Ось і по всіх просторах інтернету пішло запрошення, і, я не пам'ятаю, майже 20 команд, а можливо більше, приїхали на перший фестиваль, який був весною. Відбирають команди якось географічно, щоб вони були територіально близько? Чи... Ну, я не думаю, адже у нас є команди з Харкова, з Полтави, яким, ну, зручніше було грати в Харкові, де є своя ліга. І в Одесі, так. Тут є, але, ну, бачиш, не так собі вони... Є деякі команди, які грають в декількох лігах, я знаю. Ось моя провінція, так, вони грають і в Київській лізі сміху, і у Вінницькій будуть теж грати, ну, вони собі так вирішили. Отож, у тебе дві команди, яким чином ти їх обрав, чи це взаємно? Як це все відбувалося? Чи вони тебе вибирали? День взяття Бастилії, місто Харків, і французи, місто Полтава. Ага, я зрозумів. Так, щоб не образити мої команди, да, скажу, що дійсно серед усіх найкращих я обрав найкращіших. Але насправді знаєте, що в Вінниці дійсно суперзірковий склад журі. І я серед них, ну, чисто досвідом можу з ними, да, зрівнятися, тому що там всі люди, які весь час на телевізійних екранах, там, ну, так, Ірочка Сапонаро, Віктор Гевко, Віктор Бронюк, Віктор Розовий, Загорецька, Андрій Рибак, Дихай Місті, ну і я. Да? Тому коли завдання тренера обрати команду, яка сподобалась, це не тільки, щоб тебе команда обрала, так, а й перемогти в тому кастингу між іншими тренерами. Тому я пам'ятаю, коли виступила якась із команд, і мені сподобалося, думаю, ну встану, що. І тут стало ще два тренери, і команда стала обирати. Ну і бачу, вони навіть не дивляться в мій бік. Ну, думаю, ну добре, поміняв тактику, да? І потім почав шукати команди, ну, які, ну, я відчував, що, напевно, ось я з ними спрацююсь. Можливо, вони не так вплинули на зал і одразу зіркові тренери їх обрали, але я бачив, що от я з ними спрацюю, да? Тому що там команді різні. То зерно. Да. Знаєш, тут зараз тебе можна назвати темною конячкою такою, яка тихенько собі... Це ще культурне слово. Але може всіх обіграти цю шахову партію. Рома, це такий ранковий комплімент. Це побачимо завтра, друзі. Конячка. Давайте познайомимося з тим зерном, яке обрав і посіє завтра. Ти якраз розповів, що це власне за команда. Ліги сміху у Вінниці. Так, перша команда – це команда «День взяття Бастилії», команда, яка через два тижні буде святкувати один рік. Написав Дмитро, що команда, яку люблять всі, принаймні, це вони так думають. Так, що можна сказати про цю команду? Чому, чим вони тебе вразили? Так, чим підкорили? Чим тебе взяли? Підкорили. Ну, по-перше, що це зовсім юна команда. Дійсно, на момент фестивалю їм було буквально декілька місяців. Була в них одна чи дві гри в запасі. Спільні. По-друге, що це педагоги, да? Це педагогічний університет, а я все життя пропрацював в освіті, і це мені трішки було близько. Вони підіймали якраз під час виступу там теми бурси, я можу сказати, а так, я так, працівник училища в колишньому, я їх якраз поправляв, кажу, бурса, то коледж. Да, і на цьому, якби ми один одного обрали, і мені здається, що вибір вдали. Тепер у ваших стосунках це стоп-слово. Коледж. Це мають всі що зробити. Ось саме фішка цієї команди, в чому, як ти думаєш? Фішка тої команди. Ну, в них кожен учасник має певний стиль, певний імідж і так і позиціонується. Да? Тобто там є дівчинка, там є якісь два сучасних хлопці, я кажу, на них барбери, тому що в них, Рома, можна тобі з ними ділитися досвідом. Схожі, да, вони Ну, ти можеш їх, да, запізнюються на репетицію, тому що в них... Я чув, там лізі сміху, я заміна, якщо що, то є. Да, да, є таке, да. Ось. Там є капітан Вадим Остановський, і є два чудові хлопці, які там позиціонують себе як... Один хуліган, хуліган, так, да. А другий дуже такий вихований хлопчик. Ну, я б сказав, там, ботан. Ботан, да, ботан, да, да, давай, да, давай, а інший такий традиційний мешканець. Акторська така команда. Тяжело
Білоцького району 90-х років. Так. Тому цікаво працювати, можна награвати різні схеми. Друга команда. Ось. Да, поїхали. Друга команда будуть учасники «Розсміши коміка», віце-чемпіони Тернопільської ліги сміху, чемпіони багатьох ліг по Україні, команда французи, місто Полтава. Ось давай про полтавських французів нам розповідаємо. Окей. Ну, бачите, тут досвід, тут сплав досвіду, дійсно, що хлопці і дівчина в різних складах приймали участь в різних командах і навіть телевізійній лізі сміху в Києві, так? Угу. Як учасники їх запрошували підсилення тих чи інших колективів. Але вони все ж таки вирішили вже не допомагати різним командам, а зібратись, створити такий колектив, який, в принципі, в тому році був фіналістом Тернопільської ліги сміху, в цьому році ось вони вирішили підкорити Вінницьку. Чим сподобалось, не пам'ятаю, бо пройшло майже рік, але зараз абсолютно не жалкую, коли ми готуємось. Дуже творчі хлопці, з таким в них народний колорит, в них полтавський суржик. Вінниця якби від цього вже трішечки відійшла, але от цікаво, цікаво. Такі вони всі чоловічі в'яркі сердючки. Вона, мені здається, теж з Полтави, якщо це прикрашає то місто, тому що вони пишаються сковородою, сердючки чи приховують. Це бутова думка, так? Що в Полтаві така найщиріша українська мова, найчистіша, чомусь, як мінімум, полтавці. Вони б тобі відповіли, звісно, звісно. Закриваючи тематику боса, то з ними, з цими командами, одна модель поведінки до кожної з них ще різна? Багатовим пряником чи яким чином? Чи в тебе якась своя? Є індивідуальний підхід чи загальний приміняєш? Загальний. Загальний підхід, я не обмежую їх творчі пориви, тому що є редактори. Для цього є Голубів, да, Дмитро, з Рустемом. Рустем, да. В принципі, я дуже хочу стати одним із членів команди і не являти себе там зірковим запрошеним тренером, просто казати, давайте, я як ви, я заховаюсь серед вас і зроблю те, що ви скажете. Тому нема такого. І якщо ви помітили таку родзинку, що так сталося, що дві команди в мене пов'язані з Францією. Так, так. Помітили той прикол, так? Да? Ми знаємо, що Бастилія у Франції, це не лише торговий центр. Давайте ми це інтригою протягнемо. І не рекламою, так? Ну, не рекламою, а новинами. Так, новини, після цього якраз дізнаємося, як пишеться гумор і чи впливає дистанція на написання гумору. Гумор безмеж з Дмитром Малюком. О, піду підготуюся. З 15 жовтня у Вінниці стартував опалювальний сезон. Вінниця Міськтеплоенерго розпочала подачу послуги на виконання рішення виконкому Вінницької міської ради. Його ухвалили відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Нагадаємо, вже з 8 жовтня підприємство почало подачу тепла до лікарень, садочків, шкіл, соціальних та культурних закладів. Сучасні системи очистки води сьогодні мають усі вінницькі школи. Їх встановили цього літа у їдальних навчальних закладів. Тож учні п'ють чисту, знезаражену та мінералізовану воду. Більше того, саме на такій готують дітям їжу. Систему розробили для знезараження та фільтрації саме вінницької води, тої, що тече з кранів. Перш ніж потрапити до склянки учня, вона проходить 9 ступенів очистки, в тому числі ультрафіолетом. Видаляються пісок, глина, нерозчинні хімічні з'єднані іржі, солі й жорсткості, гербіциди та пестициди. Система очистки води має необхідні сертифікати та довідки санепідемстанції. Наступного року подібні з'являться у всіх дитячих садочках міста. З Вінниччини до Ічні відправили 20 тонн шиферу, 800 листів, якими відремонтують крівлі будинків, що постраждали внаслідок вибухів на артскладах. Покрівельний матеріал виділили з резервного фонду. Його створили торік із коштів обласного бюджету. І вже використовували залучені ним матеріали для допомоги з відбудови приміщень під Калинівкою. Склад резервів розмістили в великому приміщенні села Велика Прилука. Тут є все, щоб у разі необхідності забезпечити людей безперебійним струмом та теплом. Це перша поставка з Вінниччини. Наразі вирішують, чим зможуть допомогти іще. Хто ніяк, як Вінницька область, знає, що таке надзвичайна ситуація на військовому арсеналі. І ми знаємо, які будівельні матеріали на сьогоднішній день потребують якомога швидше поставки в зону надзвичайної ситуації.
для тих, хто щойно випадково, можливо, чому ви щойно до нас приєдналися, ми не знаємо. Але МТВ перескочили. Скажемо, що новина. Нас Дмитро Балюк, тренер Вінницької регіональної ліги сміху в гостях. Hello. Говоримо про лігу сміху. Дві команди в нього є підлеглі. Одні з Полтави, інші з міста Харкова. Так ось, чи впливає дистанція на написання гумору. Зараз ми дізнаємося, як, власне, проходить цей творчий закулісний процес. Що залишається за кадром? Я не знаю, на яке питання відповідати. Давай спочатку. Момент який? Мені подобається фраза, що когось із Вінниці з'явились підлеглі з Полтави. Взагалі, як в теорію просто. Українська традиція. Коли ми говорили, що хтось там кляцає зараз канал, Дмитро Балюк, і ти накидав ці всі питання, і десь Зеленський зараз дивиться, ну, давай, розкажи про мою лігу сміху. Розкажи, як це робиться. Давай так, дві команди, Харків і Полтава. Як іде робота з командами на відстані? Ну, я загально розкажу, тому що це не тільки в моїх командах. Я розкажу схему Ліги сміху, яка відрізняється чим від КВНівської, так? Тому що дійсно там команда працює сама, тут вона працює з людиною сторонньою, яка може і змінюватись. В даному випадку один із тренерів внаслідок щасливого збігу, що в нього гастролі у Лондоні, буде замінений на нашого редактора Дмитра Голуба. І команда це знає не дуже задовго. Так? Тому команди починають готуватися за місяць, там, за скільки від попередньої гри отримують завдання, тему. В даному випадку тема всіх однакова – знайомство з тренером. Тобто всі максимально мають представити себе і свого тренера вінницькому глядачу. Це дуже класно, тому що і тренери, крім мене, Віктора Бронюка, не місцеві, і команди, крім двох команд, не місцеві. Далі команда приїжджає, але може ще заздалегідь працювати, як ви казали, по інтернету. Кажуть, є інтернет, я просто старий, але кажуть, є такий засіб. В центрі є навіть 4G. Походи там, можеш прослухати. Ось, присилають свої напрацювання, редактори одразу трішечки фільтрують. Той такий перший фільтр, як глина, знаєте, в воді. Максимально, тому що час ще є, і редактори максимально намагаються. Це вже коли вже… Добавляю, так зосереджують на чомусь. Ну, ще думайте, це добре, але ще думайте. Потім, коли команди приїжджають, вже залежить від, це буває за 3-4 дні до гри, редактура починається ось в Вінниці, в одному із кінотеатрів, не буду казати, де, закриваються всі сеанси, і туди, як на сеанси, по черзі, через кожні півгодини приходить команда і редакторам показує свій матеріал. Якщо час вільний тренер дозволяє, він теж приєднується. У тебе є машина, то ти встигаєш. Да, в мене є машина. Я такий зірковий тренер. Зараз ще скажу марку, будете потім платити. Ні, я бачив на редактурі Віктора Бронюка, який теж прийшов з листочком і щось розповідав. Тобто для тренера це теж… Можливо, це його нова пісня, просто лайн-текст. Ні, він там щось про вчительку, я не пам'ятаю. Це якраз було на День вчителя, можливо, це з цим пов'язано. Тобто приходять і як на екзамені показують редакторам. Ну і вони, звичайно, відправляють. Знаменита фраза, ви кажете, скільки входить гумору, знаменита фраза редакторів – це ваші внутрішні радощі. Це смішно, але не тут. Це смішно, але не цей раз. Якось, щоб не образити, знаєш, це все смішно. Ви молодці. Але попрацюйте. Ще попрацюйте. Ось давай беремо, сиділи ви місяць, грубо кажучи, працювали. Беремо ось весь написаний гумор за 100%. Хай буде місяць, Нехай буде місяць, приблизно, так? Беремо ось весь написаний матеріал за 100%. Після скільки йде в архів, скільки відкидається, так? Важливий такий внутрішніший має бути редактор. Все, що пишеться, його навіть не треба показувати. Думаю, що і ви всі свої прекрасні жарти, які пишете. Ми багато що зупиняємо. Да. Ні. Я ось тут під час того, як показували важливий сюжет про воду, ви ж тут жартували, але так, потім не попадає в ефір. Так. Так і команда не все показує. Тобто, беремо за 100% все, що придумано. Я надіюсь, що половину потім показують за редактором, а потім половину з цього вже проходить на другу редактуру. І редактори завжди просять, ще є 2 дні, не поспішайте. Це добре. Але і так по секрету такий, кажуть, батіг і пряник, такий батіг. Там перед вами команда показувалась, в них краще, слухайте, вам треба ще, так-то воно добре, але повірте, вас дуже серйозні. І ми такі, йолки, треба. Ось це так теж працює метод боса, приносить ще, і там знову з кожного принесення, як мінімум половина падає. Ось в мене якраз зараз запитання, чи на репетиціях і тут шоколадки бачить… не проходять. Дім, чи на репетиціях можна побачити виступ один одного? Можна, звичайно, але це не є показником, тому що
залі немає реакції. Сидить два редактори, які абсолютно не сміються. Вам не вони вже їм вже набридло на це все. Ні, ну вони професіонали. Вони зразу собі сканують реакцію зала, да, тематику, актуальність, подачу, як воно боляти зі сцени. Тому тут ну, дуже важко. Я просто, я вчора сидів на редактурі однієї з Діминих команд. Ну, серйозно, я вчора просто був, бо я так сижу, роблю вигляд. Я скажу секретом, Максим допомагає мені, як талановитий автор. Сидимо ми на редактурі, і сидить Рустем з Дмитром Голубєвим, розумієш? Нулі реакції. Вони подивились 7 хвилин, собі поміточки зробили. Знаєш, так, це було смішно. Вони навіть між собою не говорять. Вони, так, ага. Я собі навіть, потім в кінці... навіть важко уявити, як перед такою публікою. Понятно. Ну давайте, підходьте сюди, значить так. Раз, два, да. Три. Момент ще який, мені навіть на рахунок за команду було трішки, ну як, не то що страшно. Страшно, а момент, що вони подають, вони говорять очі, вони якби очікують, ну це ж смішно, ми ж написали, ну, ми ж поржали щойно, да? А вони такі... А, хорошо. Ну, вперед, це... давай, давай, далі, далі. Редактори мають ставитись до цього як до роботи. Да, скептично, ну, холоднокровні, як не крути. В принципі, правильно, да. Вони мають, а вони ж не вони, взагалі, мені здається, холоднокровні. Їх таких і взяли. І там в залі холодно ще було. В залі ще холодно. Вони похофіляють в капюшонах. Ну, супер. Я ще такий секрет там, гумористичний. Колись ми працювали з командою «Прима» курс чемпіонами вищої ліги. Вони нам допомагали, були авторами. У них великий такий колектив. І коли ми приходили на редакторів, вони сідали позаду редакторів в залі. І жарти, які вони знали, вони їх писали. Вони так сміялись над кожним цим, що це такий зробили психологічний вплив. Знаєш, там, щоб не пролунати. Ще такий прийом можна використовувати. І коли вже буде перед самим виступом да, прогон, то всі команди сидять в залі і по черзі виходять на сцену і показують. Ото вже буде дійсно такий папірець лакмусовий, який може команді підказати, да, чи сильно в неї, чи треба все ж таки... Щось змінити. Що можливо швиденько, ще півдня, щось якусь... Імпровізація залишається? Скільки її залишається на сцені? Ну, чи все ж таки слава більше? Богу, ні, тому що треба команд готувати до телевізійних проєктів, де імпровізація, ну ви знаєте, крім батлів, ну не хотілося, щоб вона. Ну, імпровізація може, але ну, краще не ризикувати. Так, ну зараз вже який другий день, ідуть редактури, так? Так. Сьогодні, впродовж сьогодні, редактура допрацювали, редактура допрацювали, редактура, так? Редактура зранку, скажу, і редактура ввечері. Тобто двічі команда, на день? Да, особливо команда команди, які, ну важко, да, дається, кажуть, ми тут, давайте ще на 15 хвилин ви прийдете, 8 вечора, ще раз покажемо. Ну, підходить час до завершення нашого ефіру. Будемо анонсувати, друзі, що завтра в будинок офіцерів 19:00. Регіональна Вінницька ліга сміху. Просто таки широчезна географія гумористів з усієї України. 14 команд. 14 команд. 7 тренерів. 7 зіркових тренерів. 286 номерів, 452 жарти. У кожної команди. У кожної. 8 танців. І будуть 8 вибрані лише. Це тільки в наших. Тільки, ну, просто моменти, чому, зверніть увагу, ви тепер розумієте, яка величезна робота проводиться для того, щоб ви подивились півтори-дві години якісного вже відібраного. Українського. Гумор. І приємно, що до цього долучилися чимало вінничан. Та як же без них? Як із них? Талановитих. Так, Дмитро Балюк у нас сьогодні в гостях. Дякую тобі, Дмитро. Ти вже, в принципі, і запросив, тому ми будемо теж запрошувати. Дякую, що запросили. Дякую, що виділив час.